Вітаю! Я Ірина Щербакова, історикиня, і звісно ж з вами канал «Історія України від Леді», де я ділюся своїм власним жіночим поглядом на історію України крізь призму особистостей. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл розповідей про справжніх та штучних героїв України, але традиційно, друзі, перед тим, як перейти власне до розповіді, я щиро дякую від імені нашої команди всім нашим підписникам, всім коментаторам, всім тим, хто поширює інформацію про наш канал в своїх соціальних мережах. І, звісно ж, окремо дякую нашим донаторам. І нагадую, що тільки ваші донати дають нам змогу далі працювати і розвиватись. Тому запрошую щиро долучатися до клубу наших донаторів. Реквізити для допомоги нам ви можете знайти в описі під нашим відео. Ну, а тепер, власне, до розповіді. Наш сьогоднішній герой – військовий діяч, геній військового мистецтва, український Бісмарк. За влучним висловом Ярослава Садового, батько українського війська періоду визвольних змагань 1917-1922 років, величний патріот України, справжній державник, полковник армії Української Народної Республіки та Української держави Петро Болбочев. І почати розповідь про нього я хотіла б цитатою лютого ворога України, одного зі стовпів комунізму, того, хто ненавидів Україну та українців, а саме большевика Володимира Антонова Овсієнка. Коли він почув про смерть Петра Болбочана, він радісно вигукнув: «А Болбочан би нам Україну не віддав». Проте, незважаючи на саме таку оцінку з боку наших ворогів, нашого сьогоднішнього героя було розстріляно за вироком військово-польового, але або, як тоді називали його, надзвичайного військового суду Української Народної Республіки і за особистою санкцією Симона Петлюри. Давайте розберемось, як так сталося, що людина, яка була справжнім патріотом, знавцем військової справи, українцем і державником, була розстріляна нашими так званими поборниками незалежності. Звісно ж, спочатку ми звернемось до походження нашого героя. Петро Болбочан народився 5 жовтня 1883 року в селі Гіджеу, тоді це був Хотинський повіт Басарабської губернії. На сьогодні це село Ярівка Хотинського відповідно району Чернівецької області. Народився він в дружній, щасливій родині місцевого священника, де зростав з трьома братами та зведеною сестрою. Традиційно він навчався, знову ж таки, в церковно-приходській школі, в гімназії. І далі, відповідно до тодішніх звичаїв, мав піти стопами свого батька, шляхом свого батька. Він вступив на навчання до Кишинівської духовної семінарії, але провчився там лише 2 роки, після чого вирішив змінити свій шлях життєвий священника на військовий шлях і в 1905 році вступив на навчання до Чугуївського юнкерського піхотного училища. Це був один із знаних та якісних військових навчальних закладів на теренах Москальської імперії, але який славився своїм відносним і можливим тоді демократизмом, тобто до нього могли вступати талановиті представники досить таки різних верств населення. І протягом навчання в цьому училищі наш герой проявив себе вже як справжній українець. Він організовував там гурток з вивчення української мови, організовував читання та поширення Кобзаря Тараса Шевченка і отримував за це, на щастя, лише догани, тому що навіть промосковське керівництво училища цінувало його дисциплінованість, його відповідальність та його надзвичайні здібності до військової справи. І, відповідно, училище наш герой закінчив з відзнакою, як тоді це називалося, з першим розрядом.
І з 1509 року він приступив до служби в 38-му Тобольському полку графа Мілорадовича, повна назва так, цієї військової частини. Спочатку він служив в чині підпоручика, далі стає начальником школи прапорщиків, відповідає за розвідників, за кулеметників, тобто за декілька років він ознайомився з дуже багатьма напрямками, скажімо так, військової справи, і до того ще був особистим ад'ютантом полковника цього полку. І саме в цей період він знайомиться та одружується зі своєю дружиною Марією Іванівною Попеску, за характеристикою, яку давали їм їх знайомі. Це була жінка надзвичайно порядної вдачі, і вони з Петром кохали один одного, і їх шлюб ми можемо цілком вважати дуже щасливим, незважаючи на всі ті випробування, які їм потім доведеться пережити. Звісно, Петро Болбочан планував продовжити свою військову освіту, планував вступати далі на навчання, але, звісно ж, цьому на заваді стала Перша світова війна, що розпочалася 1914 року, і в ході якої наш герой, знову ж таки, скажімо так, проявив свої найкращі здібності. Протягом 1914-1916 років він брав участь у 37 бойових операціях. Також він формував два запасні полки, приймав участь в формуванні маршових рот, був контужений, був нагороджений орденами Святого Станіслава та Святої Анни, також був поранений, і буремні події весни 1917 року він якраз зустрів в стані після поранення, після шпиталю, і на той момент він був інтендант. Щодо буремних подій 1917 року, звісно ж, Петро Болбочан вітав революцію, яка розпочалась в Московській імперії, вітав події в Україні, а саме те, що в березні 1917 року була утворена Українська Центральна Рада з представників українських політичних партій, більшість з яких були автономістами та соціалістами, але, не дивлячись на це, Болбочан щиро тому радів, радів процесу українізації армії, який розпочався, так, коли частини московської армії, що були на теренах України, вони переходили на бік Центральної Ради, і не тільки ті, які були на теренах України. І загалом саме в цей момент він визначив для себе мету, що він хоче, щоб Україна стала незалежною, самостійною, соборною від Сану до Дону і обов'язково контролювала Крим і Чорноморський флот. І як ми з вами побачимо далі, саме до цієї мети він ішов всіма можливими засобами, всіма можливими шляхами, незважаючи на шалений спротив. Як розвивались події далі? В квітні 1917 року в Києві був сформований Перший Український Республіканський фронт, який був відправлений до Проскурова, тодішнього Хмельницького, де, власне, перебував Петро Болбочан, і він, скажімо так, продовжив українізацію цього республіканського полку, до речі, надав йому матеріальне забезпечення, яке той не мав, так? Тобто не мали ні мундирів, ні зброї, ні харчів. Це одразу, так, показує нам ставлення до військових частин з боку Української Центральної Ради. Але він зробив все можливе, так, зробив цей полк повністю українським боєздатним, так, відповідно до всіх своїх військових талантів та здібностей, і намагався українізувати разом з ним весь 5-й армійський корпус, але більшовицький солдатський комітет організував, звісно, заколот проти цього, в ході якого російські, проросійські, да, промосковські офіцери, вони підривали казарми, знищили багато цвіту нашого українського полку, і із залишків, знову ж таки, Петро Болбочан сформував на грудень 1917 року Перший республіканський піший полк, з яким рушив на Київ. А що в нас відбувалося в Києві на межі грудня 1917-січня 1918, впевнена, вам відомо, але трошки повторю, що проголошена не так давно Українська Народна Республіка, яка на той момент була ще
автономію в складі Російської Республіки тимчасового уряду, намагалася убезпечити себе від нападу більшовиків, який вже почався, і шукала німецької допомоги. Врешті-решт ця справа закінчилась німецькою окупацією Української Народної Республіки. Саме в момент підходу більшовицьких орд Муравйова до Києва наш герой туди прибув зі своїм полком, одразу ж звернувся до керівництва Української Центральної Ради, до пана Михайла Грушевського та до генерального секретаря на чолі з Володимиром Винниченком з проханням сформувати загін для захисту Києва від більшовиків, тому що він мав розпорядження так своїх воїнів, своїх досвідчених старшин та офіцерів і хотів максимально убезпечити Київ так від більшовиків. Натомість він отримав категоричну відмову, йшла мова про те, що Українська Народна Республіка не потребує створення ніяких регулярних армій. Уявіть собі, друзі, це історичний факт, так і було. То на нас наступають більшовики, а ми не потребуємо там ніяких регулярних армій. І він своїми силами сформував маленький курінь, так, курінь першого республіканського полку, який складався з добровольців, складався з тих, хто мав певний військовий досвід, так, віддані йому старшини, офіцери, а також з гімназистів, зі студентів. І саме цей курінь, друзі, і придушив ось те всім відоме повстання на заводі «Арсенал». Це є факт. Саме він придушив це повстання і, мало того, не продовжив подальшу боротьбу тільки тому, що Муравйов обстрілював Київ гарматами, це загрожувало руйнування міста. І, власне, курінь нашого Болбочана і інші українізовані військові частини, які були в Києві, вони відступили з Києва, як описують сучасники подій, що всі були дуже похмурі, тільки харизма та доброта, скажімо, нашого сьогоднішнього героя, вона всіх підтримувала більш-менш такому ресурсному, так як ви зараз сказали, стані. І ще цікавий факт, що в цей же момент з Києва втекло керівництво Української Центральної Ради і генерального секретаря, то пан Грушевський, пан Винниченко, причому зробили це тихцем, нікого не повідомили, ні армію, ні тим паче навіть інших міністрів, генерального секретаря. А наш герой зі своїм куренем та інші військові частини зосередилися в селі Гнатівка неподалік Києва, так, це колишній Києво-Святошинський район, де вирішили утворити з цих частин окремий запорізький загін, ядром якого, власне, став загін Болбочана. І коли я шукала інформацію, так, про це, мені дуже вкинулося в очі, як називалися сотні, друзі, в загоні Болбочана. Вони іменувалися, наприклад, волонтерська сотня, республіканська сотня, сотня богунська, сотня наливайківська. То зверніть увагу, яких історичних героїв шанував Петро Болбочан. І майже всі військові частини погодились на те, щоб війти в цей окремий запорізький загін, окрім гайдамаків на чолі з Симоном Петлюрою. І саме в цей момент в нас розпочинається досить такий тривалий, так, конфлікт, який буде мати найсумніші наслідки між Симоном Петлюрою та Петро Болбочаном, а я б його охарактеризувала як конфлікт між військовими професіоналами і військовими непрофесіоналами. Тому що Петро Болбочан і віддані там йому старшини, вони одразу зауважили про те, що їх армія, да, велику вони сформували, ось цей загін, він є аполітичним, він за українську державу, він не керується партійними діячами, а керується професіоналами військової справи заради порятунку України. Симон Петлюра категорично був з цим не згодний. Він наполягав на тому, що не має бути ніякої дисципліни, яку будував Болбочан, що це добровольці, так, і треба до них ставитись там більш поблажливо. Зрозуміло, що знайти спільну мову вони не могли. Як я вже сказала, це поклало початок їх тривалому конфлікту. Далі наступний момент – це події, власне, січня і лютого 1918 року, коли Петро Болбочан робив максимально можливе для захисту і порятунку України, але тим не менше його конфлікт з владою Української Народної Республіки тільки розгорався. Як це відбувалося? Одразу після зосередження в Гнатівці, наприклад, в Сарнах Болбочан там роззброїв фінську дивізію, да, один з таких досить міцних большевістських загонів. І далі генеральний секретаря його призначає на посаду губернського військового коменданта Волині.
І він в той же час мав позбавити від більшовиків Житомир, що, власне, він і зробив. І одразу в Житомирі розпочав прямо в січні 1918 року мобілізацію. І це викликало, наші шановні слухачі, просто істерику генерального секретаріату, який тоді вже повернувся до Києва, ведучи переговори з німцями про те, що ніяких регулярних армій, жодного мілітаризму. Тут, скажімо так, головна роль належала в цій протидії голові генерального секретаріату Володимиру Винниченку, який ще раз наголошував, що ніяких регулярних армій нам не треба. Уявіть собі, цей весь сюрреалізм тільки в такий момент. Не треба жодних регулярних армій. І казав, що Українська Народна Республіка проти мілітаризму, ні мілітаризму і взагалі проти армій як таких. І це в той момент, коли той самий наш ворог Троцький в цей же момент писав, що всіх українців треба знищити. Страшна ситуація, але тим не менше Петро Болбочан продовжував, як міг, так, свою справу законним шляхом. Він створив там загони самооборони в Житомирі. І, як то кажуть, натомість отримав розпорядження про те, що він має перестати керувати ось цим другим запорізьким куреним, яким він на той момент керував, і він має передати його керівництво прапорщику Мацюку, так? І цей Мацюк завів цей загін на смерть під час боїв за Бердичів. Фактично 80% особового складу цього загону загинуло. Рештки були врятовані завдяки героїзму сотника Савінського, коли Болбочан про це почув. Звісно, він покинув всі свої там комендантські справи, повернувся до своїх воїнів. Вони визволили Житомир, визволили Бердичів, знайшли закатованими сотника Савінського разом з декількома воїнами. І цю справу всю здійснювали балтійські матроси, які, власне, тоді були окупували Бердичів. І для того, щоб вам трошки, як то кажуть, освіжити в пам'яті нашу поточну ситуацію, цей сотник, зі слів самого Болбочана, зазнав страшних катувань, в нього були відрубані пальці, зняти скальп з голови. Ну, я думаю, що вам не треба, да, говорити про ці жахи, тому що і зараз, коли ми продовжуємо нашу тисячолітню війну з Ордою, ми маємо безліч таких ситуацій. Власне, вирішивши так ці завдання, Болбочан за наказом генерального секретаріату разом зі своїм загоном починає рух на Київ. І тут знову ж таки, друзі, виникає новий конфлікт з владою Української Народної Республіки, тому що Болбочан аргументовано наполягав на тому, що вони рухалися через залізничні станції Козятин та Фастів, оскільки на них були залишки обозів більшовицьких, там були трофеї, так, які б згодились українському війську. Натомість він отримав від уряду розпорядження йти через Коростень, а те, що було у Фастові в Козятині, лишити наступаючим окупаційним німецьким військом. Залишиться без коментарів, але в Київ Болбочан встиг вступити раніше за німці. Вже 2 березня 1918 року він був на Святошино. На той момент його запорізький загін знову налічував десь там 5 тисяч вояків, так, тобто постійно поповнювався добровольцями і був фактично однією з двох регулярних боєздатних частин армії Української Народної Республіки. Друга – це був гайдамацький куль. В Києві на основі цього загону була створена окрема запорізька дивізія, яку очолив пан Нетів, а Болбочан став його заступником і керівником, відповідно, командиром, вбачаюсь, 2-го запасного полку, отримав завдання від уряду позбавити від більшовиків Харків та Полтаву. Звісно, це було виконано. Вже в кінці березня була позбавлена від більшовицької орди Полтава, Гребінка, Лубни і Ромадан, а 6 квітня 1918 року Харків, після чого був створений цілий запорізький корпус, так, вже зросла там кількість воїнів, і Болбочан командував в ньому 1-ю запорізькою дивізією. І з цього корпусу була виділена, скажімо так, частина, спеціалізована на чолі з Болбочаном, яка отримала таємний наказ від уряду раніше за німців захопити Крим, так, тобто позбавити Крим від більшовицької орди, яка на той момент там порядкувала. І звісно, що наш Петро Болбочан разом зі своїми воїнами вирушив на виконання цього завдання.
по шляху просування до них теж приєднувались місцеві добровольці, жителі Запорізьких степів, жителі Катеринослава нашого, який вони теж звільнили від більшовицької орди. І в 20-х числах квітня Петро Болбочан зі своїм корпусом підійшов до Криму, йому вдалося налагодити у цьому вже достатньо великій частині свого корпусу, знову ж таки, відмінну дисципліну, не дивлячись на те, що багато воїнів так були там новобранцями, і вони дуже ефективно діяли проти більшовиків, використовували різноманітні військові хитрості, як завжди. Наприклад, вдалося Болбочану захопити хлопця, який знав шифр телеграму, телеграмний шифр, так, яким користувалися більшовики, і надсилати їм, як то кажуть, брехливі повідомлення. Теж дуже вдале рішення, яке економило людське життя, і 22 квітня 1918 року було форсовано Сиваш, так, тобто через озеро Сиваш прийшли до Криму, 24 квітня вже вони були в Сімферополі, і на наше військо, на армію Петра Болбочана чекав вже в Севастополі. Про це є багато свідчень, про те, що підняли українські прапори на всіх кораблях Чорноморського флоту. І загалом в Криму всі чекали на українське військо. Про це пише сотник Борис Монкевич в своїх спогадах. Обов'язково це, як завжди, буде в джерелах. Ви зможете з ними детально ознайомитись про те, що ніде так українці не чекали, як в Криму. І особливо, як я вже сказала, на них чекали моряки Чорноморського флоту, підняли прапори, готували зустрічати Болбочана. Але в цей момент загострився політичний конфлікт між Українською Народною Республікою і німцями, генералом фон Кошем, який наполягав на тому, що Болбочан припинив свій наступ, так і це все дісталося німцям. Болбочан опинився в жахливій ситуації, коли він мав таємний наказ, так, який мав виконати, і вже продумував, як він буде його виконувати. І така можливість була, навіть враховуючи, що треба буде вести протистояння з німцями. І вів переговори, звісно ж, паралельно з німцями, а при тому генеральний секретаріат надсилав німцям повідомлення, що він нічого не знає взагалі про Болбочана. Ну така, да, дуже зрадницька історія, назву її так. І 27 квітня 1918 року тодішній генеральний секретар військових справ Жуківський передав наказ про те, що Болбочан має залишити Крим, відступити. Це, звісно, був жах і жахлива ситуація, але він, як людина законослухняна, цей наказ виконав. Загалом, друзі, про ось цю кримську операцію, так, як про яку, я впевнена, ви багато чули в інших засобах масової інформації, вона останніми роками, на щастя, досить таки популярна, пишуть про забуту перемогу, так, про видатну кримську операцію Болбочана. Щоб ви розуміли, якби Петру Болбочану вдалося взяти під свій контроль Чорноморський флот, це було б 100% гарантією визволення, початку визволення Української Народної Республіки від іноземного поневолення. Але, будемо відверті, саме слабкодухість, малодушність наших тодішніх керівників Грушевського, Вінниченка та Петлюри не дала йому це зробити. І так склалося історично, що протягом історії, так, цього періоду два українці з двома українськими арміями брали Крим. Причому в складі обох цих армій були наші славетні жителі, мешканці Запорізьких степів, нащадки славних воїнів війська Запорізького. Талановиті люди, які загинули, ну, ні за що, да, будемо відверті, тому що перший раз армія Петра Болбочана, Запорізький його корпус, він взяв Крим по факту для німців. А другий раз Українська революційна повстанська армія на чолі з Нестором Махном зробила це вже для большевиків. Про це ми детальніше поговоримо, звісно, в розповіді про Нестора Махна. І все це є величезною трагедією українського народу, коли загинув світ української нації, а Україна від того нічого не отримала. Тільки більше горя. Хочу зазначити, що всі вояки, які воювали з нашим сьогоднішнім героєм, завжди характеризували його як надзвичайно харизматичну, порядну, принципову і талановиту людину. Хочу навести вам цитату того ж таки вже згаданого Бориса Монкевича, який писав так: «У боях показав себе Болбочан дійсно талановитим полководцем. У найскладніших обставинах ніколи не тратив здібності орієнтуватись. Особисто був надзвичайно хоробр.
у більшості керував боєм особисто. Погодьте, що це виключна характеристика, і додам ще до цієї цитати цитату В'ячеслава Липинського, українського політичного діяча, історика, так, соціолога, теоретика українського консерватизму, який писав: Болбочан був одним із найвидатніших представників українців. Він був одним із тих чесних, свого імені достойних офіцерів, котрі, вступивши до української армії і прилучившись до свідомого українства, творили оружну міць і підставу нашої держави. Саме таким був наш герой Петро Болбочан. Хочу додати, що в період тільки 1917-1918 років Петро Болбочан мав мінімум 5 замахів на своє життя. Їх організацію традиційно прописують большевикам чи добровольчій армії Денікіна, але я думаю, ви розумієте з контексту нашої розповіді, що тут і з фактів, які я викладаю, що тут точно не обійшлося без нашої тодішньої влади. Мало того, червоні більшовицькі комісари давали за голову Петра Болбочана 50 тисяч червонців, а після Кримської операції Ленін особисто доручив головному чекісту Дзержинському та наркому Ворошилову будь-якою ціною знищити Болбочана. Уявіть собі, якою була сила і талант цієї людини, що його так ненавиділи всі вороги української держави, і будь-якою ціною прагнули його позбутися. 29 квітня 1918 року в нас відбувся прихід до влади гетьмана Скоропадського. Замість УНР постала українська держава. І в цей період Петро Болбочан знову ж таки продовжував ту справу, яку він займався до того. Він боронив на чолі Запорізької дивізії від більшовиків наш східний кордон, не дивлячись на те, що більшовики офіційно типу не мали права нападати на українську державу за домовленістю з німцями, і на те, що гетьман Павло Скоропадський вів з ними мирний переговор і навіть підписав мирний договір. Я думаю, ми вже дорослі з вами люди, бачимо сьогоднішні події, висновки зрозумілі. Вони все одно нападали, і фактично Болбочан Запорізькою дивізією тримав наш східний кордон як міг, і за свої заслуги він лише 5 листопада 1918 року був отримав звання, був, тобто кажуть, переведений в ранг полковника української держави. В цей же період у нас починається процес завершення Першої світової війни, організується, точніше, набуває сили соціалістичне наше повстання проти гетьманата Скоропадського. Болбочан, звісно, в курсі всіх цих подій, він до останнього намагався примирити Український національний союз на чолі з Винниченком, так як ініціаторів цього повстання і, власне, гетьмана, щоб вони порозумілись і ми втримали українську державу, але, як ви можете здогадатись, жодна зі сторін його не почула. І врешті-решт Болбочан ухвалив рішення підтримати директорію, спокусившись на їх обіцянки про те, що вони не будуть руйнувати вже налаштований гетьманом державний апарат і не будуть допускати на посади міністрів відвертих антиукраїнців. Звісно, знову ж таки, ви можете здогадати, що все це пообіцяли і не виконали. 14 листопада 1918 року директорія в складі Симона Петлюри, Володимира Винниченка, а також представників профспілок Андрієвського, Швеця та Макаренка захопила владу в Києві. Головою директорії на той момент був Володимир Винниченко, пізніше його змінить на цій посаді Симон Петлюра. А в цей же момент Болбочану вдалося встановити контроль над Харковом, на який вже, як то кажуть, в сотий раз в цей момент зазіхали більшовики. І тут, друзі, наш конфлікт Болбочана з владою вже відновленої Української Народної Республіки. Але тепер ця влада є взагалі чисто соціалістична, так? До складу директорії входили виключно соціалісти. Він розгорається з новою силою. На момент грудня 1918 року Петро Болбочан командує Лівобережним фронтом, тримає ледве-ледве Харків і Полтаву своїм військом, яке на той момент нараховувало приблизно 30 тисяч багнетів. І головна проблема в тому, що він постійно звертається до Володимира Винниченка, до Симона Петлюри з проханням про військову допомогу, про те, що йде більша більшовицька орда. Здогадайтеся, які відповіді він отримав. Що то не більшовики, то просто банди.
що Петлюра відправив на переговори з більшовиками делегації, і ми з ними будемо миритися. І це при тому, що щодня Петро Болбочан відправляв сину Петлюрі номери військових частин та прізвища командирів Червоної армії, які на нього наступають. Уявіть собі розпач Петра Болбочана в цій ситуації, при тому, що Винниченко постійно йому дорікав, що той в Харкові знищує і арештовує різних агітаторів більшовицьких, бо, мовляв, серед них і соціал-демократи, і треба миритися з більшовиками. Друзі, наші коротенькі розповіді, мені навіть важко передати весь сюрреалізм ось цієї ситуації. І врешті-решт вийшло так, що з війська Петра Болбочана на січень 19-го року залишилося менше 20%. Він був змушений відступити з Харкова та Полтави до Кременчука. І у вдячність 22 січня 19-го року, в день акта Злуки, його заарештовують. Заарештовує його одіозна особа, командир 3-го гайдамацького полку Омеля Волох. Це людина, яка потім проявить себе як зрадник, як чекіст, як казнократ, ну там це тема окремої розмови, але він мав особисту санкцію Симона Петлюри на знищення Болбочана. Проте в цей момент це не вдалося зробити, тому що, по-перше, запорожці, воїни Болбочана, хотіли відбити його військовим шляхом у цього Волоха. Сам Болбочан не дозволив цього робити, сподіваючись на справедливість і чесність в Києві. Даремно сподівався, як показала практика. І старшини взялися супроводжувати арештованого Болбочана до Києва, побоюючись, що по дорозі Волох його вб'є. І правильно побоювалися, тому що він дійсно мав таку санкцію. Уявити собі весь жах цієї ситуації. В Києві Болбочан перебував в готелі під арештом в сусідньому номері. З ним жив Симон Петлюра, але жодного разу він з ним не зустрівся, як і інші керівники Центральної Ради, вибачте, Української Народної Республіки, директорії. Всі його ігнорували, ігнорував Генеральний штаб, ігнорували делегації запорожців і січових стрільців, від яких Винниченко відбувався, що, мовляв, його Болбочана арештували за недемократизм. І 25 січня 1919 року він отримав обвинувачувальний акт, який був, скажімо так, відверто висмоктаний з пальця. Наприклад, там було сказано, що він винний в здачі Харкова та Полтави, він вкрав казну, він піднімав повстання проти директорії, так? Він хотів перейти до добровольчої армії Антона Денікіна. Ну, зрозуміло, що це все було казки. І розпач Болбочана був страшний, він написав багато листів до директорії, до її керівників. Один з них я хочу вам зацитувати. Я писав Болбочан, за що я арештований? Я прохаю відповіді. Може за те, що 16 місяців активно борюся за права самостійної України? Може за те, що зумів збудувати міцну військову частину і зумів її оборонити як від безталанного міністерства Голубовича, так і від лихого і зрадницького режиму гетьманського? Може за те, що по першому заклику директорії я енергійно піднявся на повстання і своїми діями рішив судьбу на всій Україні? Може за мої гучні перемоги? Що ви всі робили? Може, скажете, організували в тилу армію? Ні, ви не тільки самі не організували армію, а руйнували армію, руйнували дисципліну. Мало того, старалися паралізувати організацію своїх частин. Скажіть, ну, прошу вас ще, чи задавалися ви думкою, що Україна пропадає і що треба ще зробити, аби спасти її? Бідна Україна, ми боремося з большевиками. Весь культурний світ піднімається на боротьбу з ним, а уряд український йде на зустріч більшовизму і большевикам. Ви не хочете уявити, що це для України кошмар. Я маю право на негайну свободу, бо я ні в чому не винен, а навпаки, ви всі винуваті. Бо ви не можете розбиратися у самих простих життєвих питаннях, а лізати в міністри, лізати в керівники великої держави, лізати в законодавці замість того, аби вам бути самими звичайними урядовцями та писцями. Болбочан написав багато таких листів. Зрозуміло, що розвиток історії підтвердив правоту слів цієї надзвичайно талановитої та відданої Україні людини. Але далі ситуація стала ще більш страшною. Почалося розслідування. Так, 1 лютого його перевели під арешт до міста Станіславів, це центр тодішньої Західноукраїнської області Української Народної Республіки, де він перебував 3 місяці. За цей час слідство накопало проти нього хіба що те, що він там
їздив в салоні вагонів, це не демократично, і він перебував в ситуації, коли якраз зараз гинула Україна, гинула Українська Народна Республіка, адже вже на той момент большевики захопили Київ, і директорія була змушена втікати на Поділля, де на червень 19-го року вона перебувала в містечку Чорний Острів і мала при собі тільки дві регулярні, знову ж таки, боєздатні частини, як кажуть наші дослідники, довоювалися. Одна з них – це, власне, Запорізький корпус, який розміщувався в тому ж таки Проскурові. Друга – це січові стрільці, які знаходилися в Староконстантині. Тобто Україна була втрачена, і Болбочан рвав на собі волосся від того, що він не може нічого зробити. Мало того, що й отримав від директорії наказ про те, що він має відправитися до Італії і там збирати військо з українських полонених. Ну, так, типу, як почесне заслання. Звісно, що з цим Болбочан не міг змиритися, постійно просив допустити його на фронт, долучитися так якимось чином до боротьби. І в кінці травня, на початку червня, за наказом державного інспектора Запорізького корпусу Гавришко, Болбочан був призначений командиром Запорізького корпусу. Але як тільки він тоді туди прибув, звісно, 9 червня розпочав свою діяльність, і 9 червня 1919 року його було заарештовано. Знову вже там на місці розмістили його в вагоні контррозвідки і звинуватили його, знову ж таки, у державній зраді, спробі державного перевороту. Дослідники розходяться в думках, чи це була спеціально так підставлена ситуація, чи то інспектор Гавришко хотів зробити все ж таки корисне і врятувати хоч щось в цій ситуації. Тут, ну, зараз я не буду так це коментувати, бо це теж тема окремого дослідження, але факт залишається фактом. Звісно, на це все була санкція Симона Петлюри, який на той момент вже був головою директорії. І Болбочана залишили в цьому вагоні чекати вироку суду. Наступного дня, 10 червня, був зібраний надзвичайний військовий суд УНР, який постановив, звісно, скарати його на смерть. І найжахливіше, друзі, що протягом наступних днів, більш ніж 2 тижнів, з Болбочана ще й відверто знущалися, його катували, його розстрілювали сліпими кулями, так робили вигляд, що розстрілюють. Дуже багато наших дослідників пише, що в цей момент, типу, там наказний гетьман Олецький намагався отримати припис Петлюри, що робити, да, з Болбочаном, і врешті-решт його сам розстріляв, але все ж таки дослідження документів показують про те, що була санкція Симона Петлюру на це однозначно, да, розстріляти Болбочана, і вона була видана вже давно, а це просто зробило ситуацію для ще більшого знущання над ним. Його довели до психічного розладу, і саме в такому напівживому стані 28 червня 1919 року на станції Балин поблизу Кам'янця-Подільського начальник контррозвідки дієвої армії УНР Чеботарів власноруч застрелив Петра Болбочана. Після того, друзі, як 4 розстрільні команди відмовились виконувати цей вирок. Це є історичний факт. Отака важка смерть і важка доля справжнього патріота та борця за Україну Петра Болбочана, який прожив лише 35 років. І, на жаль, не отримав ані вшанування, ані поховання належного воїну. І роками про нього стирали пам'ять, так? Тому що тодішня наша влада, влада Української Народної Республіки, була в тому якнайбільше зацікавлена. Сподіваюсь, що ви зробите свої висновки, друзі, після сьогоднішньої розповіді. В джерелах ви зможете більш глибоко ознайомитися з історією Петра Болбочана. А я скажу, що до сорому сучасної України лише років 5 тому Петро Болбочан з'явився спочатку в шкільній програмі, потім в програмі зовнішнього незалежного оцінювання, почалось перейменування вулиць на його честь, відкрили пам'ятник в Києві в 2020 році, але це навіть не 0,1% тієї шани, на яку заслуговує ця людина. Дуже хочу вірити, що ми виправимо цю ситуацію. І хочу вам наостанок ще нагадати слова того таки В'ячеслава Липинського, який, до речі, був єдиним з адміністративного апарату Української Народної Республіки. Він був послом в Австрії, який подав у відставку після розстрілу Болбочана.
Він говорив, що ніхто нам не створить державу, якщо ми її самі не створимо. І ніхто не змусить нас бути нацією, якщо ми нею не хочемо бути. Дуже хочу, щоб ви про це подумали, маючи вже на увазі все те, що я вам сьогодні розповіла. Я вам дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, прямуємо до перемоги, не забувайте підписатись на наш канал, ставити вподобайки нашим відео, донатити нас, ну а я побачусь з вами вже в нашій наступній розповіді. Слава нації, смерть ворога!